Аби зустріти маріупольських спортсменів, Олександр прийшов до вокзалу одним із перших. Ділиться, на цій паралімпіаді стежив за кожним запливом. Ми вже багато років з ними спілкуємося, дружимо, і на європейських, і на зборах в Україні. Стараюся всі трансляції, які є в інтернеті, просматривати і таким образом підтримувати і боліти. Україну на змаганнях представляли понад 140 спортсменів. З них п'ятеро – маріупольські плавці. Привітати своїх героїв прийшла ціла делегація. Поблагодарити вас всіх і поздравити, в першу чергу, Маріуполь, що у нас є такі класні, круті, легендарні спортсмени. Дякую вам за те, що ви у нас є. Дякую. Для плавця Олександра Комарова це були треті подібні змагання. Цього разу до п'єдесталу не вистачило зовсім трохи, адже конкуренція постійно зростає. Кожним роком все плотніше і плотніше результати становляться. І от, наприклад, у мене на дистанції, де я зайняв 6-е місце, паралімпійський чемпіон в Ріо-де-Жанейро став 9-м, не попав в фінал. Найвищий рівень організації та суворі карантинні правила. Так Данило Чуфаров описує паралімпіаду у Токіо. Та їй передувала виснажлива восьмимісячна підготовка. Може бути, дві тижні – це максимум в общій складності. Ми побували в Маріуполі. Я такий чоловік, я не можу сидіти спокійно на місці, тому в будь-якому випадку будуть якісь справи, може бути, якісь там громадські. А касательно спорту, взагалі планів не хочеться будувати на ближайші пару місяців. Із Токіо до Маріуполя бронзову нагороду привезла наша плавчиня Ярина Матло. Каже, ця медаль – плід важкої праці – фізичної та емоціональної. Адже до останнього було невідомо, чи відбудеться паралімпіада. І ти не знаєш, готовиться, не готовиться. В принципі, є один відповідь – так, готовиться, але коли за стіною цієї підготовки не стоять проблеми зі здоров'ям. Ну так сложилось, що ми змогли добитися, щоб нам виділили в басейн в іншому місті. Так сложилось в нашому. І ми провели чудову підготовку. Проте невдовзі відповідні умови для тренувань мають з'явитися і в Маріуполі. У нас замечательная команда, у нас замечательные традиции непосредственно в Мариуполе по плаванию. Через два месяца открывается единственный в регионе крытый олимпийский бассейн 50-метровый. Нам хочется верить, что буквально через несколько лет мы сможем принимать уже в Мариуполе соревнования самого-самого высокого статуса. Тож подготовку до наступных змагань наши спортсмены смогут планировать у родном месте. Максим Чумак, Виктор Зубенко, информационная программа «Дзеркало».